У Сеневирському опорному закладі загальної середньої освіти навчається понад 600 учнів. Здорова молодь – успішна громада. Отже, створення умов для фізичного розвитку дітей – пріоритетне завдання. На даний час у нас закінчилася реконструкція спортивного майданчику зі штучним покриттям. Ми цьому дуже раді, тому що у наша школа дуже велика і потребувала реконструкції площадки спортивної. Ну, щоб наші діточки, учні, могли займатися фізичною культурою і спортом на цій площадці. Спортивний майданчик давно потребував реконструкції. Тут був проведений капітальний ремонт спортивного майданчика. Зараз ми також освітлили спортивний майданчик для того, щоб наші дітки змогли займатися також вечором. Ремонт проведений за кошти, які були виділені з субвенції, а також з місцевого бюджету. У фізичному вихованні школярів важливу роль відіграють заняття фізичною культурою та спортом у різних гуртках, секціях та спортивних клубах. Зараз на цьому полі займається більше 100 дітей в різних гуртках, в різних секціях. І ми всі хочемо, щоб наше підростаюче покоління займалося спортом, оскільки наші воїни-захисники зараз захищають нашу українську землю для наших дітей. Є в нас команди волейбольні, баскетбольні, футбольні. Саме серед діток популярний спорт на даний час у нас футбол. У нас зараз спортивна школа, займаються учні, десь близько 120 учнів, і дівчатка, і хлопці різних категорій. Є діточки і до 6 років, до шкільнята, є і до 10 років, до 15 років. Три рази на неділю, на тиждень займаються, понеділок, середа, п'ятниця. Ну, проблема одна, що погодні умови, бачите, які. Майданчик встелений якісним покриттям з відповідною розміткою та обладнаний відповідно до всіх технічних норм. Зараз в зв'язку з військовим станом, з воєнним станом в Україні, спортивні змагання так не проводяться. Ну, в школі у нас проводиться спартакіада постійно серед маленьких класів, учнів середньої ланки і старших класів. Уроки фізичного виховання на свіжому повітрі, заняття у спортивних секціях та інші активності відтепер доступніші молоді гірської громади.